ранку, 7:30, служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 27 листопада, в студії ведуча Світлана Поробок. 7 із 8 народних депутатів від Хмельниччини проголосували за запровадження воєнного стану в 10 областях України та Азово-Керченській акваторії. Це мажоритарники Олександр Герега, Сергій Лабазюк, Роман Мацола, Сергій Мельник, Володимир Мельниченко, Андрій Шінькович та член партії «Народний фронт» Олександр Ксенжук. Мажоритарника Віктора Бондара під час голосування на позачерговій сесії Верховної Ради не було. Нагадаю, парламент України учора ухвалив рішення запровадити воєнний стан на 30 діб у 10 областях України, а саме у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській. Воєнний стан у цих областях запровадять з 9 ранки 28 листопада. За це рішення проголосувало 276 депутатів. У Хмельницькій області воєнний стан не запроваджують. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк, на території обслуговування управління патрульної поліції в Хмельницькій області зафіксовано на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода, нетверезих водіїв не виявлено. На автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода, кермувальників з ознаками алкогольного сп'яніння патрульні не виявили. У місті Хмельницький на службу 102 за ніч надійшло 48 викликів, більшість – порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Поліцейські виявили водія, який кермував автівкою з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося 4 дорожньо-транспортних пригод. Люди в них не травмувалися. За ніч патрулі зафіксували 53 випадки порушень правил дорожнього руху, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та невімкнені показники повороту при зміні руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 170 грамів. Другий концерт Сергія Рахманінова з оркестром і симфонією Йозефа Гайдна гратимуть у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив директор філармонії, диригент Академічного симфонічного оркестру Олександр Драган. За його словами, разом із Академічним симфонічним оркестром цю концертну програму виконає студент Віденської консерваторії музики і драматичних мистецтв «Прайнер» Денис Максимчук. Наша така стратегія підтримки молодих талантів, щоб давати їм можливість себе всебічно реалізовувати. Програма не студентська, це концертний твір, який звучить на всіх сценах світу провідних, і за честь виконати цей твір має кожен провідний піаніст. Ученик Денис Максимчук, український, можу сказати, вже спокійно піаніст. Учень Денис Максимчук – піаніст молодий, доволі досвідчений, яскравий і дуже індивідуальний. Ми привезли цього разу другий концерт Рахманінова. Це, мабуть, один із найпопулярніших, найвідоміших і неймовірних концертів, які взагалі написані у фортепіаній літературі для фортепіано з оркестром. Фортепіаній літературі для фортепіано з оркестром. Сам Денис Максимчук каже, хоч і дуже любить твори Рахманінова, та їх виконання складне. Увійти в цю музику і оркестру, і солісту, і диригенту, і разом якось на одній хвилі відтворювати це, то це складно. І особливо Рахманінов, оскільки в його музиці дуже багато поліфонії, і як і технічно складно, так і для ансамблю. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми зустрінемося з вами о 8:00.